наш, що живеш на небі, нехай святиться твоє ім'я, нехай буде твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться твоє ім'я, нехай прийде твоє царство, сила і слава. Праві, праві, Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться твоє ім'я, нехай прийде твоя воля і на землі. Ти всемогутній, ти святий, ти праведний, ти той, хто творить чудеса, ти Бог великий, ти той, хто проганяє всіх ворогів, ти той, хто дає силу, ти той, хто дає владу, ти той, хто приходить і спасає, спасає бідного, спасає тих, хто смиренний перед лицем твоїм. Боже, благослови! І дай нам бути смиренними, дай нам бути покірними тобі. Боже, в ім'я Ісуса, Святий Дух, ми віримо в твою присутність. Я молюся, щоб ти торкнувся кожного життя. Благослови, зціли і зміни кожне життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, на кілька хвилин. Давайте подякуємо нашим співакам, нашим музикантам за чудову атмосферу. Але знаєте, от про що я подумав? Комусь вона, ця атмосфера, потрібна. Потрібна як життя. Комусь вона вже не потрібна. Якщо ти прийшов до Бога, спасся, хрестився Святим Духом, якщо ти отримав якесь диво від Бога, і одного разу ця атмосфера тобі стала непотрібна, тому ти вспів вийти в коридор, випити пару раз кави вже, ще пару раз позвонити по телефону, ну тому що вона тобі не потрібна, ця атмосфера, то я тобі скажу, будеш ти знову наркоманом, алкоголіком і грішником. І я тебе туди посилаю. Тому запам'ятай одне і на все своє життя. Якщо тобі ця атмосфера, атмосфера Духа Святого, стала непотрібна, ти на дуже поганому шляху. Твій шлях в безодню. Знаєте, як формувалась релігія і як формувалось фарисейство? Фарисейство і релігія формувалось так.
Я залишаюсь на місці священника. Я називаю священник. Я виглядаю як священник. Зо мною всі спілкуються, як зі священником. Але Бог мені вже не потрібен. Тому я роблю все можливе для того, щоб прив'язати людей не до Бога, а до себе, до своєї організації, може, для своєї церкви, може, до якогось руху, може, до якоїсь назви. І так формується фарисейство. Прочитаю вам одне місце священного писання. До речі, це стосується всіх. І співаків, і музикантів, і адміністраторів, і водіїв, і всіх, хто в храмі, в церкві, в служінні. Коли священники вийшли зі святилища, хмара наповнила дім Господній, і не могли священники стояти на служінні через хмару, бо слава Господня наповнила храм Господин. Знаєте, хто такий настоящий священник? Хто такий настоящий служитель Божий? Це той, кому потрібна хмара. Якщо людині хмара вже не потрібна, і тільки не почніть мені розповідати, та я, знаєте, лі дома молюсь. Якщо ти тут, де є велика хмара багатьох людей, і вона тобі не потрібна, то повір мені, вона тобі не потрібна і дома, вона тобі не потрібна ніде. Знаєте, священники вийшли з святилища. Що вони там робили? Вони співали, вони вклонялись Богу, вони сповідували в своїх гріхах, вони відкривали своє серце для Бога. І Бог почув їх молитви, і що він зробив? Він опустився на них хмарою. І знаєте, ця хмара була потужна, сильна. Вона придавила їх аж до землі. Вони відчули цю силу Божу. Можливо, десь поруч стояли інші люди, які бачили, що щось там коїться з тими священниками, щось з ними там сталося, але це до них не мало ніякого відношення. Їм хмара не те потрібна. Вони вже давно живуть без хмари. Знаєте, таке безхмарне життя. Життя, я тобі показую, щоб ти грав, а ти думаєш, я тебе облічаю? Ну тоді я тебе облічаю. У них життя давним-давно вже безхмарне, знаєте? Безхмарне життя. Безхмарне життя. Безхмарне життя. Пастир, я лідер центра. Ти лідер центра. Це ненадовго. Дуже скоро це все завершиться. Тому що звільняла людей від наркотиків хмара, а не ти. А ти подумав, що це ти? Та ладно, невже? Невже ти подумав, що ти можеш когось звільнити від наркотиків? Ти свою собаку не можеш привчити, щоб вона не пісяла в хаті. А не то, що когось звільнити від наркотиків. Хмара – це головне. Якщо тобі хмара не потрібна, я тобі пророкую кінець твого служіння. Кінець, або ти будеш фарисеєм. Навіщо бути фарисеєм, коли є хмара? Вона є. Вона приходить на життя людей. На яких людей?
Ну, звісно, не на тих, які бігають там по коридору, кажуть, мені жарко, пастор, мені просто жарко було. Мені просто жарко було. О! Ви знаєте, є на світі диявол. Да. І коли підходить час людині зустрітись з хмарою, тобі й жарко стане, і холодно. І ти навіть згадаєш, що тобі потрібно комусь зателефонувати, до когось сходити, щось з кимсь порозмовляти. Ти згадаєш, що ти не вимкнув праску. О, а мабуть, уже моя квартира горить. Що таке? Нічого. Хмара наближається. Хмара наближається. І коли хмара наближається, в твоїй голові з'являється багато-багато різних думок. З'являються різні відчуття. О, підожди, щось мені жарко. О, горло пересохло, треба водички попити. Чому? Так діє диявол. Знаєш, йому без різниці. Ходи в церкву, не ходи. Він тебе хоче відділити від хмари, від Духу Святого. От коли він це зробить, тоді ще якийсь час на автопілоті ти будеш рухатись, але з кожним разом це буде ставати менше, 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 і на якомусь часу воно все завершиться. Знаєте, брати і сестри, чим відрізняється наша церква? Ну, не хочу нікого принижувати. Просто кажу, чим відрізняється? Ми знаємо хмару. Ми її знаємо. Ми її відчуваємо. Ми знаємо, що таке хмара. І ми це збережемо. Навіть якщо нам прийдеться втратити якихось людей, нам потрібно зберегти хмару. Тому що все від неї. Знаєте, просто так 5000 людей на реабілітацію не приходять. Це хмара. Просто так на протязі 30 з лишнім років. Люди не спасаються, не зцілюються, не змінюються. Це все робимо не ми, це все робить Бог. І нам потрібен Бог по-перше. По-перше. А все інше? Так, все інше теж потрібно. Все інше теж важливе. Але на першому місці повинен бути Він. Священники вийшли із святилища, і хмара на них прийшла. Коли ти вийдеш з цього місця, що на тебе прийде, або чого на тебе не прийде, це залежить від того, що ти робив ці 2 години. Якщо ти ці 2 години входив в святилище, входив, то ти вийдеш, і разом з тобою це місце залишить хмара Божа. Вона буде супроводжувати тебе по життю. Вона буде діяти. Чому? Ти взяв час. 2 години 40 хвилин. Зараз уже 2 години 41 хвилина. І ти віддав його Богу. Шановні мої брати і сестри, шановні глядачі, які дивляться нас по ту сторону екрану, я ревную про вас. Я ревную. Знаєте, що таке ревність? Це любов, змішана з ненавистю. Такий потужний коктейль.
коктейль. Чому? Ревність, вона така. Я люблю людей. І не терпіти не можу їх по плоті. Амінь. Я люблю людей, але не люблю диявола, який діє в людях. Нехай в тобі діє Бог. Я знаю, що Бог рівнитель. І Він теж за нас рівнує. Коли ми робимо служіння, поклоніння, молитви, хвали, біблійну школу, посвятити себе Богові, це дуже важливо. Війти в Його присутність, в Його славу, в Його силу. Нехай хмара буде на тобі. Нехай хмара супроводжує тебе. Давайте ми всі ще раз піднімемось. Підніми свої руки до Бога. Скажи: Бог, твоя хмара на моєму житті. Дух Святий, я маю потребу в тобі. Ти потрібен мені. Твоя присутність, твоя сила. О, Дух Святий. Арама, арама, ще. Жирарама, о. Хочеш, хочеш за мене. Хай святиться твоє ім'я. Хай буде твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться твоє ім'я, нехай прийде твоє царство, сила і слава. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться твоє ім'я, нехай буде твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться твоє ім'я, нехай прийде твоє царство, сила і слава. Отче наш, Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться твоє ім'я, нехай буде твоя воля і на землі, як і на небі. Давайте
заплющимо очі, піднімемо свої руки. Слово «хмара» на єврейську мову перекладається так. Шікіна. Що має значення ще крім цього слава. Слава Божа може прийти на твоє життя і перебувати на ньому. Наступні кілька хвилин. Наступні кілька хвилин. Я хочу звершити з вами одну молитву. Проти слави Божої, проти помазання. Працює один демонічний дух. Він може бути в кожній людині. Це дух Антихриста. Він противиться помазанню, противиться славі Божій. І цей дух, він завжди заважає тобі зустрічатись з Богом. Я хочу сьогодні, щоб ми його подолали разом. Давайте скажемо разом. В ім'я Ісуса я беру владу перш за все у своєму житті. І я кажу: дух Антихриста, той, що противиться славі Божій, геть з мого життя! На землі, як і на небі, Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, сила і слава во віка. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє ім'я, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Халлелуя! І перш ніж ми завершимо, Ісая, 42 розділ, 12 і 13 вірш. Нехай воздадуть Господу славу і хвалу. Нехай звістять на островах. Господь вийде, як велетень, як муж битв, пробудить ревність, закличе, підніме воїнський крик і покаже себе сильним
проти ворогів своїх. Потоки прозорі, є ріка, в ній джерела не сохнуть. Це ріка, що тече від престолу святого. Є ріка, сповна його слави. Є ріка того, хто дав спасіння. Це і то, хто за нас третій день воскрес. Потоки просорі, є ріка, в ній джерела не сохнуть. Це ріка, що тече від престолу святого. Є ріка, звонвина його слави. Є ріка того, хто на спасіння. Це і той, хто за нас третій день.